Днями соціальні мережі та регіональні сайти облетіла скандальна інформація про імовірне обмеження у фінансуванні закарпатських закладів освіти з мовами національних меншин. Цьому передувало звернення до голови ОДА Олексія Петрова, директорки Виноградівської школи номер 3 з угорською мовою викладання, зі скаргою на ігнорування запитів і клопотань щодо надання коштів освітній установі, комунальної установи райради, центром обслуговування закладів освіти Виноградівського району, у оперативному управлінні якої і знаходиться освітній заклад. Мовляв, неодноразові звернення залишаються без належного реагування. За словами голови Закарпатської ОДА, така ситуація неприйнятна. Цитую: «Вважаю неприпустимим обмеження фінансування закладів освіти з мовами національних меншин, особливо у світлі добросусідських відносин із Угорщиною». Ця публікація розлетілась швидко по усіх можливих інтернет-ресурсах із різною інтерпретацією, зокрема політичною. Декотрі ЗМІ почали вбачати в новині політичне підґрунтя і прив'язали її до формування карти Закарпаття субрегіонального рівня. Цитую один із заголовків: «Виноградівська районна рада мстить за втрати чинений Виноградівський район». Тож ми вирішили з'ясувати, чи справді заклади освіти Виноградівщини з мовою викладання нацменшин обмежують у фінансуванні, чи навпаки тут дбають про інфраструктуру, благоустрій шкіл, необхідні комунікації та інше забезпечення. З директоркою ЗОШ номер 3 нам зустрітись не вдалося з особистих причин керівниці. Тому ми навідались у кілька угорськомовних шкіл Виноградівщини і спершу завітали до Шаланківської ЗОШ перших-третіх ступенів з двома мовами навчання, де 234 дитини навчаються в угорських класах, а 100 в українських. 2018-2019 навчального року у нас проводяться ремонтні роботи. У нас поміняли всі вікна, всі зовнішні двері, тобто 5 дверей, і було оновлено 6 внутрішніх биральн. 3 для хлопчиків, 3 для дівчат. Завдяки нашому засновнику і уповноваженого органу. Також у закладі вже функціонують біотали. На клопотання і звернення цьогоріч Центр обслуговування закладів освіти Виноградівського району також відгукнувся. І наразі у Шаланківській ЗОШ триває ремонт. І тепер проводяться ремонтні роботи, міняються у класних приміщеннях внутрішні двері, у кількості 65 дверей, а також класні приміщення оновлюються, отримають освітлення у кількості 366 штуків. Теж була відповідь на моє клопотання щодо оновлення нашого спортивного залу. Наразі у мене така інформація, що виготовляється проєктно-кошторисна документація і надіюся, що найближчим часом, надіюся, до нового навчального року буде оновлений наш спортивний зал. Ми не відчуваємо щодо угорськомовної шкіли будь-яка проблема була від засновника. Всі мої клопотання були, на всіх моїх клопотань було відповіді, і надіюся, і в майбутньому так само будемо в такому режимі функціонувати, працювати. Іншому освітньому закладі Виноградівщини, Тисобикінський ЗОШ перших-других ступенів, за словами директорки, із вбиральнями вже також все в порядку. У нас за останні часи були зроблені внутрішні бирані, то що вже давним-давно чекали, ми наші дітей чекали, що вже всередині в школі вже були нормальні туалети, могли нормально ходити, як можу казати, що вже завершили роботи. Поставили біотали. Керівниця розповідає, будівля школи зведена у 1879 році, і з того часу тут практично не оновлювали кухонне обладнання. Лише нещодавно заклад нарешті забезпечили необхідним приладдям. Подавали ми потребу, що для шкільної їдальні нам треба нові обладнання, давали нам столи, умивальники, морозильні камери, електрична плита, бойлера. Юрій Свищов, центр обслуговування освіти, я до нього звернулася, написала клопотання, що для нашої школи тепер потрібно по потребу. І він мої відгук почули, та і результат і маємо ефективний. Третім освітнім закладом, який ми відвідали, стала угорськомовна ЗОШ перших-других ступенів села Ферте-Шолмаш. Наразі у нас робиться капітальний ремонт та облаштування внутрішньої биральні. У нас не хваталося приміщення для облаштування внутрішньої биральні і з того з бібліотеки. У нас маленька сільська школа і тепер такий великий проєкт облаштування внутрішньої биральні. З іншими директорами угорськомовних шкіл Виноградівського району ми поспілкувались по телефону. Я можу стверджувати, що в нас зараз проходить два капітальні ремонти. Один вже добігає кінця. Це по заміні зовнішніх вікон і дверей. І другий проект великий такий капітальний ремонт харчоблоку з повним комплектом, з повною заміною каналізації, вентиляції, заміна керамічної плитки, устаткування. Тобто я, наприклад, дуже задоволена цим роком, дуже гарно фінансують.
Крім того, санвузли поточний ремонт проходить, він десь в стадії 60% готовності. Якщо взяти 19-20 навчальний рік, за цей період було у нас, наприклад, профінансувано цей у молодших класів облаштована внутрішня вбиральня. У новому корпусі, де у нас навчаються діти 5-11 класів, було проведено капітальний ремонт теж внутрішньої вбиральні. Я не можу казати, що, ну, що не фінансується. Може бути, знаєте, у нас... Звісно, ще залишається багато невирішених питань у закладах освіти Виноградівщини. Та всі опитані керівники підкреслюють, сподіваються і на подальшу співпрацю із засновником і уповноваженого ним органом. Спочатку є проблема у нас із дахом. Тече. Треба би поміняти у нас дах. Обов'язково. Особливо під час тепер буревій, сезон бурів і тепер. І на третьому поверсі є класи, які вже... капають. Нам би треба було зробити капітального ремонту опалювального систему. Знаєте, вікон, всі вікна застаріли, і це саме головніше, і вікна поміняли. 8 вікна ще поміняли, а останнє ще приблизно 168 вікон ще треба поміняти. Якщо нам щось потрібно, ми спокійні, наша адміністрація може спокійно вернутися до центру обслуговування освіти, і вони нас почують і послухають, і чим можуть, тим вони нам поможуть. Насамкінець додамо, ТРК М-студіо направило офіційний запит до КУ ЦОЗО Виноградівського району Виноградівської районної ради з проханням надати нам інформацію щодо стану фінансування закладів освіти Виноградівського району, зокрема в школах з мовами нацменшин станом на 1 липня 2020 року. І нам надали офіційну відповідь, цитую. Зокрема, центром станом на 1 липня 2020 року освоєно коштів залишків освітньої субвенції на суму 7,5 мільйонів гривень. З них 2 мільйони 100 тисяч гривень направлено на угорськомовні школи, що становить 27% від загальної кількості. Тож бачимо, заклади з мовами викладання національних меншин отримують фінансування на рівні з україномовними школами. Це підтверджують як слова директорів, так і надані нам документи. Тож чи варто опиратися на слова однієї людини, чи все ж правда за більшістю, і варто оперувати фактами? Інформація – страшна сила, яка може стати причиною міжнаціональної ворожнечі, тому її обов'язково потрібно перевіряти.